Слава Богу, церкву. Знаєте, хочу подякувати. Подякувати Богу за Духа Святого, за хрещенням Духа Святого. Можна почати і спочатку дякувати за те, що Ісус прийшов. Але ми це робимо і згадуємо кожен день. Дякую Богу за вайбер-групу. І Дух Святий мені нагадав такий сон, який був давніше, майже 4 роки назад. Я його не розуміла, але сьогоднішнє слово послухала, я зрозуміла в повноті, що, про що цей сон був. Це сон про Духа Святого, про моління на мовах. Мені снилось місто, ліса, дерева, будинки, і за містом поле. І то поле вкрито книгами відкритими. І ці книги були Святе Письмо, Слово Боже. І люди виходили з міста, тобто з світу, і викидали ці книги. І там був будинок на цих книгах. Тобто було Слово Боже відкрите, отак всіяне, і був будинок. І цей будинок – це є храм тіла нашого, це наш храм. І цей будинок був бідний спочатку, бідний, він такий був знеможений, там були старі речі, і була там дівчина, і вона мала двох діток, і ті дітки йшли в школу, але йшли по дорозі Ісуса в іншу сторону, не в сторону міста, а вони йшли в іншу сторону і з Богом. Ну так мені відчувалося, з Богом, от в блаженстві, що вони не такі, як інші. І я дивлюся, а там такий виходить великий чоловік, такий сильний, мужній такий, і вставляє в той будинок сірий, непримітний будиночок, білі, розкішні двері. І я розуміла, що він допомагає тій жінці, тій дівчині, він допомагає відбудовувати будинок. І я розумію, що то Дух Святий. Дух Святий, якщо ви запрошуєте Його в серце, якщо ви хреститесь, чому важливо хреститись Духом Святим, покаятись перед Богом, хреститись Духом Святим, так як робив то Ісус. Він наповнює наш дім життям, новими речима, в нових сферах. Можна навіть взяти так, як будинок. Там нам потрібне ліжко, крісло. Воно виконує свою функцію. Але воно стареньке, потрібне нове ліжко, нове крісло. І Дух Святий, він допомагає. Він допомагає так само в серцях наших, так, в тій сфері, глубше. А там, знаєте, господині, за кутками. А ти за кутками вимітала. Тобто моління на мовах, основа слова, Дух Святий міняє храм. Храм і серце твоє, і мислення твоє. Саме головне, коли є господар, коли є учитель, коли є допомога. Коли є допомога. І тільки основа була цього будинку на Слові Божому. На відкритому, навіть не закритому. Бо як люди, перше можна викинути закриту, вона була відкрита. Слово Боже відкрите для всіх. Я хочу благословити і просто закликати. Люди, відкривайте Новий Завіт, відкривайте Слово. Воно змінило моє життя і міняє. Я дякую Богу, я дякую Духу Святому, я дякую за церкву, яку Він дав мені. Він оприділив, так, Він голова, і в Нього багато є своїх дітей, людей, але Він оприділяє. Ми не розділені, ми єдині, ми по всьому світі єдні. Так, сьогодні була пісня дуже, яка мені була до серця. Але Йому Слово, наповнюємося Слово, Слово Дух, і буде все, і любов, і все буде. І ділимося Словом, любим Словом, навіть самим меншим, одним реченням. Воно мені просто дало окунутись глибше от Царство Боже. Я позаминулих неділь свідчила про... Я вже шукала про фінанси, про обітницю, та? Тобто про одну обітницю, а купнула в Царство Боже, розумієте? Тому я вам дуже всім дякую, я вас дуже всіх люблю. Амінь. А Ісуса найбільше. Амінь.